По будинку. Ні. А я їбух, хто йобнув, по будинку в'їбали, там, тому. Тихо, спокійно, спокійно, все нормально. Все нормально. Все нормально. Я із круг бачу, де який? Легко. Ні. Давай, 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 давай. Так, давай. Звідси чи туди? Мужики, тримайтесь, вибачайте, блядь. Друзі, я не виплачу, прийшли. Там вроді би ти. Ходи, давай. Yeah, boom.